Скажіть, будь ласка, звідки держава бере кошти? З реального сектору економіки, який експортує? Ні, з реального сектору економіки. Звідки вона бере кошти? Звідки приходять реальні кошти для того, щоб виплачувати зарплати вчителям, військовослужбовцям? Податки. Правильно. А звідки беруться податки? А податки беруться з робочих людей, тих, хто працює. А працює, вибачте, у нас не державний сектор, а приватний в основному. І приватний сектор повинен, якщо не буде виживати ні приватний, ні державний сектор, то податки ми нам не будуть. А в приватному секторі сьогодні працює до 8 мільйонів людей. Це просто статистичні дані, я так наводжу. А скільки в нас взагалі працюючих на сьогоднішній день? Працездатного населення 12-14 мільйонів десь приблизно. От, бачите, це приватний сектор. Якщо приватний сектор працювати не буде, то, вибачте, не буде податків жодних. І тоді не буде платити нічого нікому ніколи. Тому що, в принципі, гроші не беруться просто-напросто з-під друкарського станка. Можна. Але що тоді буде? Тоді кошти, ціни будуть такі, що злітять. У нас зараз 3,2% інфляція по цьому році. Це взагалі таке не видано під час війни. І це в принципі, дуже добре. Тому ситуація, коли кажуть, а повинна налаштувати економіку на військову владу, повинна працювати тільки те, що потрібно для війни, давайте закриємо всі кафе, закриємо всі ресторани, цирки і все інше. Куди ми тих людей дінемо? Де вони з грошей візьмуть, ці люди? Хто їм принесе ці гроші? І посадимо на свою державу, дайте мені, платіть мені там. Спасибо, підробіть, або я піду там виконувати якісь там суспільно важливі роботи, суспільно необхідні роботи, грити окопи і таке інше. Але ці ж люди втратять гроші, вони не будуть платити вам податки, ви не будете звідки брати. Коли я чую про це, що давайте заберемо всі гроші лишні з місцевих бюджетів, давайте забіжемо з місцевих бюджетів, не будемо там робити ніякі дороги, не будемо, в принципі, не будуть там працювати люди. Тоді у нас будуть ламатися швидкі, будуть ламатися машини скорої допомоги, будуть ламатися інші машини, які, в принципі, вони не будуть проходити. От як сміються там, що біля фронту роблять дороги. Так, вибачте, іноді хороша дорога – це зберігає життя людини, яка їде в автомобілі до госпіталя. Якщо її немає, цієї хорошої дороги, її просто не встигають довести до евакуаційного пункту або до госпіталя. Це ж треба теж розуміти. Розумієте, можна казати і кричати, рвати на собі майку, стояти на трибуні Верховної Ради і казати, давайте, щоб хай працює все на війну. Це повинно працювати, тому що це виробляється податки. На війну повинні працювати, повинна давати держава якісь певні, я би сказав, пір'ї, якісь певні дотації тим, хто робить необхідне для військових потреб продукцію. То зараз 200-300 підприємств робить дрони. Давайте їм знизимо податки. Давайте їм знизимо податки дронщикам, для того, щоб вони могли нарощувати виробництво. Хтось почав виробляти ракети, хтось почав виробляти це. Давайте ми їм дамо якісь не просто пільги, а якісь просто-напросто стимули для того, щоб вони виробляли набагато більше. Але кричати, що давайте не будемо класти дороги, це ж ідіотизм. Тому що треба тоді закривати асфальтні заводи, кар'єри, все це треба закривати. Куди люди підуть? Можна відправити все військо, але тоді танки не проїдуть, бо дорог не буде. Тоді нас по дорогам в основному доставляють всю нашу допомогу, яка йде з західного кордону на схід. По чому вони будуть? По повітрю літати? Ні, не дають по повітрю літати. Давайте думати, перед тим, як, в принципі, виходити і рвати на собі майку і кричати, що все погано. Можна.